Тисячі людей у синьо-жовтому вбранні у Дніпрі біля одного з найбільших флагштоків країни святкували День українського прапора. Цьогоріч головний державний символ піднімали одночасно в усіх регіонах країни. Побачити цей всеукраїнський флешмоб можна було онлайн на мультимедійному екрані. У Дніпрі влаштували і власний флешмоб. Підняли синьо-жовтий стяг пожежними автодрабинами. Більше про святкування наша Галина Ізмайлова розкаже. Цьогоріч до Дня українського прапора у всіх регіонах встановили флагштоки за вишки від 30 до 102 метрів. Усі міста, села та селища підняли синьо-жовті полотна разом о 8:45. Святкувати День українського прапора до Дніпра з'їхалися представники всіх громад Дніпропетровщини. Зоя Січова разом із півсотнею земляків приїхала із П'ятихаток. Щоб бути у Дніпрі о 8 ранку, встали о 3 ночі. Ми, бачите, у одинаковому вбранні з прапорами. Нас забезпечила це міська П'ятихатська міська рада. Повністю готові до святкування. Ми з гарним настроєм. А 10-річний Степан Бриль із Синельникового прокинувся о 5 ранку. Зізнається, дуже кортіло подивитися, як прапор підніматимуть. Тож приїхав до дніпровського 72-метрового флагштока разом з мамою. Я сьогодні в жовтій футболці та один колір українського прапора. Підняття синьо-жовтим прапором кожного дня наші військові боронять незалежність нашої країни, йдуть на фронтах до перемоги. І тому я хочу привітати всіх з таким надзвичайно важливим для нас всіх святом і побажати Україні мирного неба, процвітання і перемоги. А на площі Героїв Майдану рятувальники піднімають синьо-жовте полотно пожежними автодрабинами. Прапор 12×18 метрів. Ідею підчерпнув з інтернету, побачив, що в місті Лос-Анджелесі американські пожежні піднімали прапор Америки. І в мене така виникла ідея, щоб зробити це на День державного прапора України в місті Дніпро. Але, на жаль, вітер трошки помішав і парусність не дала підняти на повну висоту, так як ми хотіли. За підняттям прапора спостерігає мер Дніпра. Борис Філатов каже, місто може претендувати на новий рекорд. Це майже найбільший прапор, який підняли технічними засобами на пожарних машинах. Тому ми сподіваємося, що цей рекорд буде встановлено, внесено в Книгу рекордів України, а може навіть у Книгу рекордів Гіннес. Олег Логвінов керує пожежною автодрабиною. Каже, досі не доводилося робити нічого подібного, тож хвилювався. Проте, говорить, дарма, зі стягом впоралися. Хоча й вдалося підняти його на 21 метр, а не на 30, як планували. Ми знімаємо людей, кицьок, птичок, ну всяке, рятуємо. А тут довелося, перший раз до цього ми тренувалися, їздили. Гордість само собою була, і був трошки страх, щоб все вийшло, щоб техніка наша не підвела. Рятувальники кажуть, цей флешмоб присвятили захисникам України. Галина Ізмайлова, Роман Вершинов, Open News, телеканал «Відкритий».